Ви вдвох є прихильниками гурту Тік. В тебе є улюблені пісні? Сережине пирожене. Знаю. Олені Олені. Ні, Олені Олені не знаю. Ну, Олені Олені Дмитра ще не було, коли вже хлопці грали Олені Олені. З Тіками вже давно пов'язує велика дружба, хороша така. Свого часу я Віті провів весілля з великим задоволенням. Це було якраз таке весілля, яке я люблю. Він гуляв в селі Соколова Хмельницького району Вінницької області. 500 чоловік, сільський спортзал шкільний. В дворі поставили якусь кукурузника літака, віз з самогонкою, сіном, ну, красота. Це було дуже гарно. Після того ми так стоваришували, вони в мене на ювілеї на 30 років грали, коли я в Криму святкував. І так, в принципі, приїзню. Син перейняв твоє почуття гумору? А він, можливо, сам того не знає, не здогадується, але він докидає мені дуже багато матеріалів для моєї роботи конференції на сцені. Наприклад. Про те, як він дав мені зрозуміти, що таке любов нарешті, коли мені було 32, я не знав, як це сформулювати. Приїжджаю в садочок забирати його, і там були 4 дівчинки, які, ну так, м'яко кажучи, за ним сохли. Вони до тебе виходять і кажуть тобі: «А ваш Дмитрик такий класний». Ти стоїш, ну, це все дуже смішно, але питаєшся, чому. Вони кажуть: «Ну, він нас постійно смішить». Я тоді розумію, що моя дитина, якщо вже так. А потім ті дівчата висловили Дмитрові ультиматум, виставили, підійшла одна, зайця Соня, і сказала, що Дмитро, пора оприділятись. І ми їхали в машині, я казав: «Дмитре, ти дійсно якось, ну, ти непорядно себе поводиш, ти здоровий мужчина, тобі 5 років, ти не можеш морочити голову одночасно 4 дівчатам, визначся з одною і з нею там зустрічаєшся, чи як?» На що Дмитро мені казав: «Не знаю, не знаю, не знаю, тато, я люблю їх всіх однаково». Але пройшло 2 місяці, і Дмитро сказав, що любить Миросю. І на моє запитання, чому ти вирішив, що саме вона любов, Дмитро сказав: «Тато, я роблю все, що вона хоче». Я зрозумів, як тепер сформулювати відповідь на запитання, що таке любов. А ти ж не робиш все, що вона хоче, значить, це ти її любиш. Ні, Сломачок? Да. Тебе можна назвати меломаном, ти насправді розбираєшся в музиці. Ти виховуєш музичні смаки в сина? Дуже складно робити, тому що я не розумію, як в батька, який ріс на групах Металіка, Offspring, як в мене може рости син, який слухає Дзідзя. То для мене є велика загадка. Слухає Дзідзя? Ну от він мені каже: «Тату, включи мені Дзідзя». Я йому кажу: «Дмитро, давай ти включу порядну якусь музику, тому що Дзідзя то і єресь». Бляха-муха, то капець, без як не пасували. Всі дивилися на нас і офігували. Ти розумієш, то не від Бога, то від сатани. А він каже: «Включи мені». Та я йому часом включаю, бо йому то подобається. А з іншого боку, наприклад, якщо вимкнути Дмитрові Limp Bizkit, та ми їдемо в машині, ми слухаємо Limp Bizkit, та Дмитро в нас на рок реагує дуже порядно. Та. Саме ти зовсім нещодавно оприлюднив інформацію про те, що через тебе співак Іван Дорн допомагає українським військовим. Івана дехто критикував за те, що він продовжує виступати в Росії. Ти розповів про те, що насправді зробив, заробляючи гроші в Росії, Іван допомагає українським військовим. Я так розумію, що це відбулося з легкою подачі Івана. Він захотів оприлюднити ці інфо. Ні, нічого подібного. Він нічого не хотів оприлюднювати. Я сказав: «Давай нарешті». Я скажу, він вагався, бо каже: «Ну, як собі хочеш». І я, чесно кажучи, вже іноді місцями і шкодую, з одного боку, що я оприлюднив цю інформацію, тому що не зрозуміло, яким вона боком там для нього може вилізти на території північного сусіда. З іншого боку, я думаю, що країна, по-перше, має знати своїх героїв. Ну і зрештою, я сподіваюся, що від Ваньки просто відчіпляться, бо, ну, реально задрали деякі наші хлопці, патріоти в лапках. Ти не збавляєш темпу, не втомлюєшся допомагати українській армії, і навколо тебе вже починають гуртуватися і відомі українські виконавці, приміром, Іван Дорн, я так розумію. Я традиційно там, коли когось бачу, я запитуюсь: «Маєш можливість допомогти? Поможи». «Не маєш можливості? Ну, окей». Це все одно ж добровільна справа. Просто я не люблю цих от напівтонів, і коли люди роблять вигляд, ніби нічого не відбувається. Ну, тут вже трохи не та ситуація, коли можна сісти і казати: «А, слушайте, я взагалі проти війни, я за мир, я за любов, а мені дуже жаль, що це там відбувається отак». Ну, бляха-муха, ну так не може бути. Люди гинуть. Ані Лорак зараз була схожа. Я нікого не пародіюю, я ж не Галкін. Треба трошечки давати собі усвідомлення того, що, ну, без нашої допомоги там буде повна торба. Якщо відверто,
ну я ніколи не критикую там ні теперішню владу, ні Міністерство оборони. Я не хочу там вв'язуватися в якісь з ними суперечки чи скандали, але відверто, ти приїжджаєш до пацанів, дивишся. Електричні конвектори і калорифери стоять, опалюються кімнати, то ми привезли. Стоять буржуйки Аляска, ми привезли. Джипи, ми привезли. Форма тепла, ми привезли. Держава, я дивлюсь, дає, окей, паливо-мастильні матеріали, зброя, патрони. Класно. Але ж ну на тому ж державне забезпечення не повинно закінчуватися. Слава Богу, зараз трошки вже ситуація змінилася. Вже дивлюсь там пацанів, яких от набирають ну, нова хвиля мобілізації, вже дають хоча б бронь і шоломи. Уже трошечки легше, але ну зима дуже тяжка тому була. І я нарешті на 33-му році, там 44-му життя, навчився правильно капіталізувати свою медійну впізнаваність. Одна справа, коли такі от пічкурі підбігають на вулиці і кажуть, можна сфоткатись, а інша справа, коли тебе на вулиці підходять люди, дають тобі кілька тисяч гривень і кажуть, на тобі на АТО.